У Тернополі працівника приватної фірми, який ремонтував водопровідні труби у котловані на глибині 4 метри, засипало землею та щебенем. Зсув землі стався раптово і через це ще й прорвало каналізацію і траншею заповнила вода. Півтори години рятувальники розчищали котлован, але чоловіка врятувати не змогли. Більше дивимось далі. До оперативно-координаційного центру управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій поступило повідомлення про те, що по вулиці Поліська, 11, під час проведення земляних робіт відбувся обвал землі. В ході обвалу було присипано тіло працівника. На місце були доправлені підрозділи першої державної пожежно-рятувальної частини та аварійно-рятувальної частини управління з надзвичайних ситуацій. Тіло рятувальниками піднято без ознаків життя.